Так, доброго дня. Тут 40 сантиметрів. Висота 20. Тут длина 20. Оці штуки 30. Ширина докріпу це 28. Загальна ширина 80. Потім ця штука 20. О! Ця 36. Висота 36. 23. Тут можна по-другому зробити. Тут 10. Що ще вам тут? Висота тут. Ой, бля. Висота 8. Це фігня 24. А, і знизу. Тут знизу. 60.